Отже, спершу я хочу подякувати тим з вас, хто так активно підтримав ідею і нашу акцію, хто донатив на банку хлопцям з 57-ї роти ударних безпілотників Олександра Калантаєнко, і хто купував кишені Ultralight Alternatives, передзамовляв їх, і хто купував інше спорядження Ultralight Alternatives. Хоча в попередньому відео я говорив суто про кишені, то насправді з усіх ваших покупок я відраховував гроші хлопцям. А оскільки промокоди діяли суто на кишені, то з усього іншого спорядження 40% відраховано для хлопців роти Олександра Калантаєнка. Тепер давайте поговоримо про конкретні цифри, які зараз переді мною тут на екрані. Отже, перший рядочок – це ті товари, які були в наявності, і кишені, і всі інші товари. І з них хлопцям виходить, ми назбирали з вами 34 909 гривень. Також дуже багато кишень ви передзамовили, бо бажаючих було більше, ніж наявних кишень. І з тих кишень, що оплачені, вже я передаю хлопцям 47 656 гривень. Тобто сумарно це в нас буде 82 565 гривень. Також потенційно для хлопців ще буде 13 344 гривні. Це з тих кишень, що передзамовлені з післяплатою. Тобто, коли ми ці кишені виготовимо, я вам їх відправлю, і ви надішлете мені кошти, то оця сума ще потенційно, якщо ніхто не відмовиться від кишень, теж полетить хлопцям. Але на даний момент я її не переказуватиму. І також на банці у хлопців на останній момент, що я дивився, є 77 120 гривень. Тобто, сумарно ми з вами назбирали 159 685 гривень. І це дуже круто. На що підуть ці гроші? Отже, в мене тут є пара фоточок. По-перше, з тих грошей, що є в мене, Саша попросив купити два EcoFlow. Я один вже знайшов, і насправді оцей EcoFlow Delta Max 2000 я придбав лише за 30 тисяч гривень. Це суто завдяки тому, що продав мені його інший волонтер, який хотів його продати саме для військових. І виходить, що ціна вийшла класна. І тут я хочу сказати, що якщо в когось з вас є EcoFlow Delta Max 1600 або 2000, і ви хочете його продати для військових за дуже крутою ціною, напишіть, будь ласка, мені, я його у вас викуплю. Якщо це абсолютно робоча, не побита, не ремонтована, а в крутому стані станція. І також, крім цих станцій, крім цієї станції, що вже купили, Саша також купив одну антенну AlienTech, і він мені теж скинув фотку. От він задоволений з новою антеною. На жаль, за той час, поки в нас йшла ця акція, в хлопців були втрати, як в людях, так і в техніці, бо було влучання в одну з груп, яка виїздила на завдання, і один військовослужбовець загинув, на жаль, двоє поранені, і в них була втрата по техніці, яку теж тепер треба буде відновити. Тобто ті кошти, які є зараз у Саші і які залишаться в мене з EcoFlow, з купівлі EcoFlow, якщо залишаться, вони підуть на відновлення тієї техніки, що постраждала. А там ми, може, ще придумаємо якусь акцію, щоб ще хлопців підтримувати якомога більше, бо, само собою, грошей їм треба, щоб функціонувати дуже і дуже багато. Тепер щодо розіграшу кишень. Давайте повернемось до комп'ютера. Отже, отут в мене є вкладочка random.org, де є всі ваші донати. І, як я обіцяв, ті донати, які були складені з якоїсь великої суми, і людина сама її не розбивала на менші донати, то я її розбив власноруч. Це була довга робота, кілька годин я витратив, щоб все це побити. Але врешті-решт все вийшло. Ті з вас, хто переказував отак от самостійно по кілька донатів маленьких, то я вам дуже дякую, мені було значно зручніше. І, відповідно, тут є всі, хто донатив. Багато, на жаль, чомусь не залишали свої імена, тому якщо хтось виграє отак от без імені, то подивимось по даті і по сумі, і я чекатиму квитанцію від вас з датою і сумою цією, щоб отримати свій приз. А зрештою вже буде видно ім'я. Отже, спершу натискаю перший раз на рандомайз і дивимось, хто у нас перший переможець. Богдан Середницький.
задонатив 1000 гривень. Богдане, вітаю, перша кишеня твоя. Напиши, будь ласка, на пошту про походи @gmail.com і прикріпи, будь ласка, квитанцію, якою ти донатив. От тобі, до речі, час квитанції тут є, щоб ти бачив. Повертаємось на попередню сторінку і в другий раз натискаємо рандомайз. Денис Биков з донатом 500 гривень виграв другу кишеню. Денисе, вітаю, теж від тебе чекаю на пошту про походи @gmail.com бажаний колір кишені і квитанцію. І третя людина, яка виграє в нас третю кишеню, буде Олександр Гуморжі. Олександре, з донатом 5000 гривень. Дякую тобі за донат. І також від тебе чекаю бажаний колір кишені і квитанцію твого донату. Так, друзі, на цьому ніби на сьогодні все. Я ще раз хочу подякувати тим з вас, хто так активно підтримав. Насправді, Саша супер здивувався тому, наскільки активно люди донатять і наскільки активно беруть участь в розпродажі. І він, я думаю, не вірив в тому, що відбувається. Бо він, мабуть, трошки скептично ставився до всього цього і не знав, яка сума може бути зібрана. І навряд чи він думав, що ми зможемо одразу і 2 антени, і 2 екофлоу купити, як він мріяв. В подальшому будемо ще такі штуки влаштовувати, бо, як я казав хлопцям, такого добра буде треба багато. І це насправді тим, що ми зараз купуємо, і тим, що ми купували раніше їм антени екофлоу, ми не забезпечили ще всю їхню роту. Тобто нам ще є над чим працювати, але враховуючи втрати, ця робота має відбуватись нон-стоп, і навпаки її об'єм і масштаб має тільки збільшуватись. Отак от, друзі, на сьогодні то є все. Ще раз дякую всім і дякую за перегляд цього відео. Переможці чекаю від вас інформації на пошту про походи @gmail.com. Па-па!